Ми завжди із тими, хто цього потребує. Служба порятунку не змінює свого головного девізу. І сьогодні ми знову говоримо про те, про що просто неможливо мовчати. Вітаю вас! Дивіться сьогодні у програмі. Смертельно небезпечні забави з котом. Нам розказали, що це гра зі смертю в руську рулетку. Як розпізнати сказу тварини і як від нього врятувати людину. Своєрідна синівська любов. Я тебе на ту ванну прям заріжу, от я кров спущу, потім четвертую, а якщо, він спрашує, а мама як же? А якщо мама не захоче мені допомагати, то і її теж. Чи дійсно у чоловікові говорить психічна хвороба і чому батьки досі не віддали сина на лікування? Погроза фізичної розправи, метання ножів по квартирі, побиття палицями та молотком, кров і суцільний страх. Це не фільм жахів, це розповіді подружжя Кочергіних, які стверджують, що саме так із ними поводиться їх рідний син. Батьки впевнені, 25-річний Антон має чітко виражені психічні відхилення, однак медики, як запевняють рідні, визнали хлопця здоровим. То чи дійсно молодий чоловік несе загрозу оточуючим? Та як в Україні лікують людей з психічними вадами? Розбиралися мої колеги. Покажи, покажи, пусть люди бачать, во що він тебе превратив. Вот смотрите, встань, пожалуйста, встань. Видите, вот какой он худой стал, видите? И он еще ему горб сделал, бил тут. Вот. І по голові от здесь у нього два шва. Неймовірно, але Тетяна та Аркадій розповідають про діяння свого рідного сина, 25-річного Антона. Батьки стверджують, їхній син – справжній садист. Б'ють, кров капає, я маю стирати кров, повні пачки. Далі б'ють, капає, стираєш, далі. В общем, такого навіть в кіно в Освенцині. Фашисти так і не зробилися. Тетяна та Аркадій 13 років після одруження не мали дітей і неймовірно раділи, коли нарешті жінка завагітніла. Щоправда, згадує Тетяна, народжувала складно і хлопчика ледь врятували. Гематома, видите, і асфіксія першої ступені. 6 місяців, згадує жінка, хлопчик отримав струс мозку, впавши зі сповивального столу. А в 9 років на дитячому майданчику інші діти зіштовхнули його з двометрової гірки. Після цього лікарі встановили діагноз – астеноневрологічний синдром, невроз сну. Матір розповідає, хлопчик майже не спав, шкільну програму практично не засвоював, ні з ким не спілкувався. Про те, що Антон не такий, як усі, написали і в характеристиці, яку хлопцю надали по закінченню школи. Може вчиняти дивні, незвичайні вчинки, які дозволяють робити висновки про відхилення від норм психологічному розумінню. Після школи Антон жодного дня не працював і жив за рахунок батькової пенсії, яку забирав до останньої копійки. А стан його здоров'я, кажуть батьки, лише погіршувався. Утром встає, він може говорити якусь таку фразу нелепую, розумієте, і цілий день її повторять. От, допустимо, встає утром і одразу анальний секс, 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 анальний секс. Целый день так, понимаете? Особенно любит разговаривать, слышит голоса. Не один голос, там голоса, несколько голосов. І любить з ними спорити. А півроку тому, кажуть батьки, їхнє життя перетворилося немовби на сценарій фільму жахів. Антон почав погрожувати їм фізичною розправою, бити палицями та жбурлятися ножами. І так що це надарило? Я б на це внимання не бачив. Бітами, потім міліцейські. Розділені дубинки, вихідні дубинки, молотком, гвоздодюром. А за що? А що ні? Ні за що. 10 минут должен зробити це. Я вже кожна минута 5 ударів дубинки. І ще він його б'є і кричить, якщо ти називаєш мене Антон, не називай мене Антон, називай мене Олег. І не кричи. За кожний крик ще є дополнительні 10 ударів резиновою дубинкою. Брала его вот так за горло, тащила в ванну, говорит, давай, чтобы меньше крови было, я тебе на ту ванну прям зарежу, вот я кровь спущу, потом четвертую, а если, а он спрашивает, а мама как же, а если мама не захочет мне помогать, то и ее тоже. Потім, за словами батьків, Антон розклеїв по квартирі ось такі листівки з украй дивними вимогами. Лишить кровать. То, что он сделал, он разбил софу Аркадия Владимировича, которая стояла в маленькой комнате в другой, топором, и заставил его выбросить софу, понимаете? Второе,
лишить магнитофона и шкафа. Что он и сделал. Он шкаф оставил, правда, но я прихожу, смотрю телевизор, валяется на полу, разбитый. Хороший телевизор, вот такой, как у нас. Хороший, нормальный телевизор, работающий. Вот. И заставил его вынести. Он все бьет, просто как разрушитель действует. Под видом ремонта он делает разрушение в квартире, понимаете? Он разрушитель, по сути своей. Вот, третье. Разбить стекло в окне. Пожалуйста. Разбил, он снял с петли, разбил. Да, и одежду сжечь. Я захожу, Аркадия Владимировича не было. Он стоит, достает его вещи из шкафа, режет ножом, вот так вот вдоль. Металлический таз вот этот поставил. У него была смесь такая, как вот, знаете, на Майдане горючая. Заливает і зжигають. Як розповідають Тетяна та Аркадій, Антон наказав їм ходити по квартирі тільки з опущеною головою і ні в якому разі не дивитися йому у вічі. Він бігав по квартирі і кричав «Я Бог!». Кочергіни стверджують, багато разів викликали міліцію, але Антона не затримували, виписували тільки адміністративні протоколи. А потім хлопець мстився батькам за те, що вони скаржились. Та 11 квітня Антон застосував проти батька пневматичну зброю. Жінка викликала правоохоронців та психіатричну бригаду. Коли на місце виїхали правоохоронці, то в квартирі вони вилучили предмети, схожі на зброю, різні ножі, кастети, всю вилучену, всі вилучені речі ми направили на експертизу. На даний час в провадженні слідчого відділу Шевченківського районного управління знаходяться два кримінальні провадження, порушені за статтею 263 та статтею 125. Це незаконне провадження зі зброєю та нанесення легких телесних ушкоджень. Антона того дня шпиталізували до столичної психіатричної лікарні. Почувши розповідь батьків про діяння хлопця та побачивши його, черговий лікар, за словами родичів, попередньо повідомив, що, можливо, у Антона шизофренія, і сказав батькам приїхати через два дні. З надією, що нарешті за сина візьмуться медики, Тетяна та Аркадій прибули до медзакладу, але були шоковані тим, що відбулося далі. Врач говорить, да ви що, такі симптоми, і ви мовчали, часа півтора ми ждали. Мнення врача очень змінилось, як небо і земля. Сначала он был возмущен, почему мы его не лечили, потому что он действительно психологически болен, психически болен. А сейчас он говорит, что мы провели только что ВК, и он здоров, понимаете? Абсолютно здоров. И я вас прошу покинуть территорию, вот так вот пальцем, покинуть территорию Павловской больницы. Чи дійсно Антона Кочергіна визнали здоровим, служба порятунку переконатися не змогла. Психіатричні лікарні коментувати справу відмовились. Батьки Антона не розуміють, чому працівники міліції та лікарні дозволили хлопцю далі жити звичайним життям. Адже впевнені, він несе загрозу не лише їм, а й усім оточуючим. Кочергіні запевняють, Антон неодноразово казав, що не хоче жити, і коли буде помирати, помруть і інші, бо він підірве себе в будинку або метро. Його потрібно лічити і саджати. Я считаю, что за такие провинности, а это серьезные очень вещи, человек должен иметь мужество отвечать. Міліції пояснюють, вони не мають права обрати міру запобіжного заходу – тримання під вартою. Антон Кочергін до цього часу не перебував на психіатричному обліку, отже мав право придбати пневматичну зброю. А статті, які інкримінують хлопцю, згідно з українським законодавством, вважаються легкими. Санкція даної статті – це не тяжкий злочин, тому міра запобіжного заходу, згідно цієї статті, не передбачає міру запобіжного заходу у вигляді арешту як крайній засіб і відправлення цієї людини до стін слідчого ізолятора. Наразі правоохоронці призначили Антону судово-психіатричну експертизу. Однак батьки до цього ставляться скептично, адже така процедура проводиться амбулаторно і тільки добровільно. Тому родичі вимагають примусової психіатричної експертизи, але призначити її може лише суд. Батьки також наголошують, щоб ми в примусовому порядку поклали його на лікування, але, на жаль, це не в компетенції міліції, це вирішує тільки суд. Вже в залежності від того, який буде висновок судово-психіатричної експертизи, і будемо робити подальші висновки.
Процедура призначення примусового психіатричного лікування – справа не одного тижня, а то й місяця, пояснюють фахівці. І в цей час батькам хлопця доведеться жити, як вони кажуть, в страху, не знаючи, що їхній син утне наступного разу. І якщо Антон Кочергін все ж завдасть непоправної шкоди батькам чи іншим громадянам, знайти відповідальних буде украй важко, констатують юристи. Адже законодавчого боку в діях медиків, які не визнали хлопця хворим, може й не бути жодних порушень, оскільки вони зобов'язані ставити діагноз, опираючись лише на стан хворого на момент обстеження. А брати до уваги вчинки, які пацієнт вчинив напередодні, лікарі не мають права. Медики, вони взяли на определенный період його, якоби, щоб зняти острое его возбуждение или там еще какие-то проявления. Да? Вот на момент, когда он туда поступал, возможно, медик установил, что у него была определенная симптоматика. Но в процессе наблюдения, да, человек успокоился, он принимал определенные препараты, и на момент выписки, ну, состояние было, возможно, так предположим, удовлетворительным. Это будет очень тяжело и практически невозможно доказать их вину. Та людям, які не згодні з висновками лікарів, у профільному міністерстві радять все ж звертатися до правоохоронців чи до самого міністерства. Кожна скарга чи звернення буде детально вивчена, обіцяє Олександр Квіташвілі. Такі факти, коли врачи неправильно щось роблять, або врачебна ошибка, там, не знаю, це виходить на колегію, там це обговорюється. Та якщо у пацієнта таки виявлено психічні розлади, для його госпіталізації цього замало, кажуть спеціалісти. Адже лікувати психічні розлади без згоди самого пацієнта закон не дозволяє. Надавати медичну допомогу примусово в Україні можуть лише за рішенням суду. А Фемміда, констатують експерти, такі рішення приймає здебільшого лише після того, як людина скоїла щось непоправне. Ось і виходить, українське законодавство налаштоване на покарання за злочини, але аж ніяк не на їх запобігання, вважає адвокат Віктор Смалій. З цим погоджується і психіатр Тетяна Філоник. Вона говорить, дійсно, тільки мінімальний відсоток людей, що мають психічні розлади, проходять лікування в спеціалізованих клініках. Більшість з них живе в соціумі, а оточуючі роками можуть і не здогадуватись про їхні захворювання, аж поки вони не накоїть лиха, нерідко набагато страшнішого, ніж в родині Антона Кочергіна. Аби цього не сталося, наполягають експерти, не слід ігнорувати найперші прояви хвороби. Якщо якісь странності за чоловіком замічаються, що він, ну, розмовляє з кимось, коли нікого нету в кімнаті, коли він висказує якісь странні думки, що він геній, Бог, що він слышит чужі мислі, або йому в голову вкладають чужі мислі. Змінення в емоціональному состоянии в любую сторону. Ну, либо очень высокий подъем, человек веселый, все делает, не спит, бегает, берет кредиты, либо наоборот, вот, в сторону депрессии, когда он лежит, смотрит в потолок и не поднимается даже зубы почистить. Якщо ви помітили такі ознаки за близькою людиною, не варто списувати це, наприклад, на поганий настрій або стрес. Одразу звертайтеся по допомогу до психіатрів. У багатьох містах працюють групи для родичів психічно хворих, де навчать, як правильно спілкуватись з такими людьми в сім'ї, аби не викликати агресію та не провокувати їх на необдумані вчинки. Точно не стоїть з ними спорити і доказувати, що, ну, наприклад, ті голоси, які ти слышиш, не існують, що це правда, може викликати агресію. А так, в цілому, щоб не стигматизувати їх, відноситися до них як до звичайним людям. Тетяна Філоник вважає, якби батьки Антона Кочергіна після перших же проявів психічних розладів ще у шкільні роки звернулися до лікарів, стрілянин та погроз влаштувати масові вбивства можна було б уникнути. Взагалі ці захворювання, ну, там великі так називаємо психози, шизофренія, біполярне розстройство, вони склонні до хронічного течення, але буває по-разному. Є люди, які вот, після першого ж лічення і як-то вот, на всю життя залишаються в ремісії, на підтримуючих препаратах. Згідно зі статистикою Міністерства охорони здоров'я, в 2010 році 1 170 000 українців, а це 2,5% жителів України, потребували допомоги лікаря-психіатра. З роками ця цифра не зменшується. А згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, за розповсюдженістю психічні розлади другі у рейтингу хвороб після серцево-судинних захворювань у світі. Близько половини психічних розладів починається у віці до 14 років. Тому фахівці одностайно наголошують, не можна недооцінювати перших проявів недуги та обов'язково потрібно звертатися за кваліфікованою допомогою. Домашні улюбленці – не лише наші вірні чотирилапі друзі, а й нерідко серйозна загроза нашому здоров'ю і навіть життю.
Нещодавно це відчув 7-річний Артур із Рівненщини. Після того, як хлопчика вкусила кішка, родина дізналася, що у тварини сказ. Аби врятувати дитину від смертельної небезпеки, батьки побували навіть за кордоном. Однак і після цього бути повністю впевненими у тому, що біда позаду, наразі не можуть. Чому, дізнавалися мої колеги. В родині Корольчуків 2 роки жила кішка Саміра. Ніхто навіть не здогадувався, що ця тварина покладе початок історії про зовсім не дитячу боротьбу за життя 7-річного Артура. Я тоді був вдома, це була неділя. Я йому купив велосипеда і колесо спустило. І ми пішли в гараж качати велосипеда. Ми качаємо, а кішка підійшла до нас, так помнявкала. Вона так на метр до нас підійшла, нічого не було агресивно, пішла, помнявкала і відійшла. І я поки качав, він малий відійшов, хотів її погладити. Приходить до мене, каже: тату, кішка вкусила мене за руку, за пальця. Його серце захололо, а до голови підступно почали лізти найстрашніші думки. Адже чув, що за подібних обставин у сусідньому селі нещодавно помер чоловік. 7 година була, цей фельдшер зразу прибіг, зразу почав дивитися, каже: а де, а що, а як? Тоді вияснили, що це він його вкусив, його кіт власний. А просто не придали цьому значення, він того кота взяв, викинув. Добре пам'ятаючи цей випадок, рідні Артура не на жар злякалися. Тим паче напередодні дідусь хлопчика запідозрив, що їх кішка була хвора. Я вже побачив, що морда така у тому. Та як мені показали, як крові. Я кажу, що я думав, що вона що їсть. Але вона ж нічого не їла. Та так вона. Я скажу, вона до мене втекала завжди. А я так її дав я ногою. І вона мене за ногу. Я зрозумів, що щось воно не те. Про те, що з твариною щось не те, Володимир згадав після інциденту із внуком. Тому наполіг на негайному зверненні до ветеринарів. Сказали, що нас потрібно спостерігати за котом. Кіт на слідуючий день здох. Його здали на експертизу в ветлікарню. І аналіз підтвердив сказу тварини. Коли експерти ветслужби підтвердили страшний діагноз кішки, спеціалісти місцевої санітарної та ветеринарної служб виїхали на місце події додому Ковальчуків. Перше, це дезінфекцію зробили двору, сараю, клітки, де утримували кота. Друге, в господарстві залишилася собака, вимушене щеплення собаці. Ну і згідно інструкції, профілактичне щеплення по населеному пункту. Тим часом самого Артура оглянули медики місцевої лікарні. Однак надати повноцінну допомогу дитині, як визнають лікарі, не вдалося. Діяли по інструкції, так як і було по наказах по профілактиці сказу, але повністю допомога надана не була. І за чого? Значить, так як покус був за кість, він є важкий, то щеплення по наказу відбувається 2 препаратами – антирабічний імуноглобулін і антирабічна сироватка. Антирабічна сироватка у нас є, запаси на рік, антирабічного глобуліну 2 роки як немає. На їхні питання, де їх можна взяти, я розповів, що антирабічний глобулін, навіть якби був сертифікований, єдине місце, де він виробляється – це Росія. І ми закуповували російський. І найближча точка, де вони можуть взяти – це Білорусія. Ну, до Росії у нас далеко їхати. Оскільки медики зробили Артурові лише вакцинацію і не ввели імуноглобулін, одразу попередили батьків, що це не гарантія того, що хлопчик не захворіє на сказ, розповідає мама Оксана. Нам розказали, що це гра зі смертю в руську рулетку. Це остання санкція на життя, тільки поїздка за кордон, ближайший там за кордон. От, їдьте куди хочете, шукайте, що хочете, це у вас хвилини, години, все істікає. Ми такі паніці поїхали. Родина поїхала до Білорусі, де лікарі оглянули Артура, але колоти імуноглобулін відмовились, стверджують батьки. Своє рішення закордонні спеціалісти пояснили тим, що їх українські колеги порушили протокол лікування. Адже антирабічний імуноглобулін має вводитися перед вакцинацією, а не після неї. Там медики нас зустріли, вони все, вони кажуть, ми не проти вам його вколоть, ну це навіть небезпечно, це дуже небезпечно, його не можна колоти все. З тим, що така маніпуляція небезпечна, погоджуються і в Березнівській районній лікарні. Тут запевняють, добре знали, що імуноглобулін має вводитися перед вакцинацією, але в тій ситуації, кажуть, просто не мали іншого виходу. В наявності була лише вакцина, тому робили все, що могли. Я діяв згідно інструкції. Мені треба було колоти, я і все згідно інструкції наказу зроблено так, як було написано.
Тому наразі Артурові радять чекати. Впродовж року стане зрозуміло, чи подіяла вакцина без імуноглобуліну. І ми з тим приїхали і так сказали спостерігати за дитиною і спостерігати, і все. Іншим способом з'ясувати реальний стан здоров'я Артура поки неможливо, кажуть медики. Адже аналізів, які можуть підтвердити ефективність щеплення, наразі не існує. Виявити, чи хвора, чи не хвора, людина може тільки тоді, коли вона захворіє. От. Коли виділяється вірус казу, можна змив контакт з кон'юнктиви, чи пункції, чи пунктат клітин мозку. От. А коли людина не захворіє на сказ виявити, це немає можливості. Вірус знаходиться в нервових волокнах, організм на них практично ніяк не реагує. Інфекціоністи, в свою чергу, говорять про достатню ефективність щеплення без імуноглобуліну. Стверджують, ніхто не помер, а значить, вакцина діє. Такого не було, що не ввели, ви поняли, да, ввели вакцину, і чоловік погиб із-за того, що не було імуноглобуліну. Слава Богу, поки таких випадків немає, і я сподіваюся дуже, що їх і не буде. В цілому медики певні, що Артур не захворіє, хоча це скоріше сподівання, а не реальний медичний висновок. Раз у нас з вами такий вже розмова пройшов, він не дуже медицинський такий, і тим более не дуже научний. Но якщо можна так сказати, якщо вибирати між імуноглобуліном і вакциною, звісно, завжди треба вибирати вакцину. Родина Корольчуків – одна з багатьох по області, яких спіткала подібна проблема, кажуть в місцевому управлінні охорони здоров'я. За медичною допомогою з приводу покусів тварин звернулося, ну, це не тільки в 15-му, 14 років, близько 780 осіб. Та, але це не означає, що це люди вже хворі. Це можуть бути контактні люди. Або просто. І одна особа захворіла таки. Так, одна особа захворіла. Загалом по Україні цифри просто жахливі, каже головний інфекціоніст України. В Україні обращається около 20 тисяч чоловік. Кілька тисяч проводять вот эту специфічну профілактику. І попри таку загрозливу статистику, українські медики безсилі перед проблемою, кажуть в управлінні охорони здоров'я. Причина одна єдина, єдиний імуноглобулін, який нас допущений до реалізації і до використання, виробництво заводу «Фармстандарт Біолік». І це підприємство знаходиться на реконструкції. Ми відправили запит на зазначений завод. Просили пояснити, чому припинили виробництво настільки потрібного препарату. Нам обіцяли надати розгорнуту відповідь, але на дату виходу програми інформації від підприємства ми не дочекалися. До такої ситуації, як Артур, може потрапити будь-хто, визнають лікарі. Адже нині, за їх словами, імуноглобуліну для щеплень в Україні немає взагалі. У нас в Україні взагалі немає жодної дози офіційно імуноглобуліну, який ми можемо використовувати. Відповідно, знову ж таки, будь-який імуноглобулін, який у нас буде завезений, чи був би завезений неофіційно, не один лікар, який би хоч якось, скажімо так, переживає за себе також ще, не ризикнув би його вколоти. В Міністерстві охорони здоров'я розводять руками. Кажуть, проблема є наслідком роботи попередників. Є вакцина, є сиворотка. Есть разные продукты. Есть вакцина, которая нужна для каких-то случаев. Есть сыворотка, которая после укуса. Не то, что два года, последние пять лет можно этого не закупал. Вообще. То винний у відсутності таких важливих ліків простим людям не важливо. Нині селян хвилює лише одне – чи вдасться їм вижити, якщо, не дай Боже, відчують на собі зуби домашнього улюбленця. Однак обласні ветеринари людей заспокоюють, запевняють, вживають усіх можливих заходів, аби запобігти поширенню сказу як серед тварин, так і серед людей. Щорічно проводиться понад 120 тисяч щеплень проти сказу собак, в тому числі 5-6 сказу котів щеплюють голів. В тому числі в неблагополучних пунктах щеплюються сільськогосподарські тварини. І на сьогодні, вже от сьогодні, у нас теж щеплено біля 40 тисяч. Вже кожен рік. Це кожен рік так щеплюється. У Європі ж, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, боротьба зі сказом є значно ефективнішою, аніж в Україні. Все завдяки спеціальним програмам, що звели випадки захворювання в країнах Західної Європи до поодиноких спалахів. На сьогоднішній день в Україні також існує ця програма, це вакцинація, перорально вакцинація диких тварин. Але сьогодні вона проводиться тільки в декількох областях. В нашій стороні задіяла сьогодні Волинська область, це межа з кордоном з Польщею. Планується на слідуючий рік, наскільки мені відомо, планується на рік, на наступний рік також
деякі райони Рівненської області, які межують з Волинською і більш з кордону до Львівщини. Така вибірковість неприпустима, вважають експерти. Адже СКАЗ – украй небезпечне невиліковане вірусне захворювання, яке серйозно вражає центральну нервову систему теплокровних тварин і людини, та у майже 100% випадків закінчується смертю хворого. Тому проблему краще попередити, аніж із нею боротися, наголошують експерти. І в один голос закликають усіх своїх домашніх улюбленців обов'язково слід щепити. Вакцина на сьогодні є достатня. Вакцинація проводиться безплатно. Єдине тільки звернутися до ветеринарного спеціаліста. Навіть і в деяких випадках не потрібно, тому що наші ветеринарні спеціалісти самі ходять планово по дворах, є дільничні лікарні, і проводять дане щеплення. Ні в якому разі не можна недооцінювати небезпеки, наполягають фахівці. Слід негайно звертатися до спеціалістів, як тільки ви помітили у тварини перші ознаки сказу. Якщо кішка поводиться неадекватно, тобто агресивна, можливо, якась піна, можливо, вона біжить кругами або виглядає ніби п'яною. Тварин є, так сказати, є дві форми. Є буйна форма і тиха форма. Переважно у нас зараз йдуть тихі форми. Буйні форми серед тварин рідко зустрічаються, проте є. Тобто ця тварина, вона буде старатись десь забитись в якийсь куток, собі сісти тихенько, щоб ніхто не чіпав. Від смерті вражених тварин, звичайно ж, врятувати неможливо. Але щоб вони не змогли інфікувати вірусом інших звірів і людей, тварину слід негайно ізолювати і вжити профілактичних заходів там, де перебувала хвора кішка чи собака. Це після відповідного звернення громадян роблять ветеринари. Туди виходять наші спеціалісти вогнища, виявляють всіх контактних людей. Всіх контактних, відповідно цього наказу, направляємо до лікаря-травматолога-рабіолога і їм призначають лікування. Також в цьому вогнищі проводять всі заходи, тобто йде самосвітня робота, туди входять подвірні обходи всього населення. Наші спеціалісти спілкуються з людьми, питають, чи де та собака бігла, можливо, ще десь є контакт, виявляють всіх контактних осіб. Можливо, десь когось власний кіт покусав, люди просто не звертаються. Проводять з ними самосвітню роботу, доносять до них цю інформацію. Якщо ж вас укусила тварина, не панікуйте, але не відкладайте візит до лікаря, наголошують фахівці. Очень опасно, коли укуси приходяться на верхню частину туловища і особливо, не дай Бог, на лицо. Хочеться, щоб люди це розуміли і, прежде всього, обращались к врачу і соблюдали, приймали рекомендації доктора. Наразі Артур почувається добре. Його рана загоїлася, лишився хіба що маленький рубець. Хлопчик все такий же життєрадісний та активний. І так, як і раніше, обожнює тварин. Щоправда, тепер він сотні разів думає, перш ніж обійняти чотирилапого друга. Якщо у вас забагато проблем, це не означає, що вас не любить життя. Це значить, що воно вважає вас сильним, а хоче зробити ще сильнішим і ще мудрішим. Давайте не будемо забувати про те, що ми живемо для того, аби боротися і, звісно, перемагати. Ви дивилися службу порятунку. Побачимось уже наступного понеділка.